куди ж ми йдемо? Будь безтурботним, будь безтурботним, коли вечоріє і студеніє, будь безтурботним. І все ж під музику, що нам робити? Жваво під музику і думати. Жваво, коли вже по всьому під музику, і куди нам віднести чудово наші питання і жах усіх літ, пральню ілюзій, будь безтурботним, що з нами буде чудово, коли мертва тиша.